знизити оподаткування заробітних плат і тих самим вивести із тіні розрахунок в конвертах, пропонує Кабмін. Ставку єдиного соціального внеску можуть зменшити із 41% до 15%. Проте це стосується заробітної плати, яка вища за мінімальні. У питанні розбиралась наша Ірина Дідух. Українським підприємцям стане вигідно платити високі заробітні плати працівникам. Щоправда, якщо в силу вступлять зміни до податкового кодексу, запропоновані Кабміном. Наразі навантаження на фонд заробітної плати в державі складає більше 50%. Порівнюючи з країнами Євросоюзу, це на 20% більше. Малий та середній бізнес здебільшого на таку ситуацію реагує по-своєму. Платить мінімалку, все інше конвертує. За оцінками, прогнозними оцінками, фонд заробітної плати в цілому по Україні в поточному році складе порядка 650 мільярдів гривень, то за висновками експертів, заробітна плата в конвертах, вона коливається від 70 до 100 мільярдів гривень додатково. Вивести такі розрахунки з тіні Кабмін пропонує, знизивши оподаткування зарплат з 41 до 15%, але лише в тому випадку, якщо працівник отримує вищу за мінімальну зарплатню. Підтримують ініціативу і бізнесмени. Сергій Малачков стверджує, економія вигідна йому як підприємцю та буде відчутною для його працівників. Якщо ми будемо брати мінімальну заробітну плату, це 1260 гривень, то це десь приблизно близько 650 гривень з кожного працівника доводиться сплачувати. Якщо це буде менше, це, звичайно, дасть змогу прийняти нових людей на роботу і таким чином дати людям зарплату, дати людям робочі місця. І навіть якщо не приймати нових людей на роботу, то тим самим людям, які є, можна збільшити заробітну плату. Економіст Валерій Коровій зізнається, про зміни до податкового кодексу говорило багато урядів, проте далі розмов діло не йшло. Процес переходу, звісно, буде нелегким, лише перші кілька років. Особливо це відчує пенсійний фонд. Від впровадження такого механізму втрати, особливо по пенсійному фонду, буде складати 40-45 мільярдів гривень. Але якщо враховувати те, що який рівень заробітної плати, ще раз кажу, по різних оцінках, це до 100 мільярдів виплачується в конвертах. Якщо цей рівень заробітної плати легалізувати, то внески в пенсійний фонд, вони компенсують власні ще ті втрати, які понесе пенсійний фонд. Якщо пропозицію Кабміну підтримає Верховна Рада, то вже у вересні під час сесії можуть бути внесені відповідні зміни до податкового кодексу. До того ж, уряд брав на себе зобов'язання перед підписанням угоди з Євросоюзом впорядкувати навантаження на фонд заробітної плати до існуючого в ЄС. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини телеканал «Віта».